Пані Валентина прийшла на зустріч із радником Мінсоцполітики, аби попросити допомоги на оздоровлення доньки. Вони 2 роки тому переїхали з Луганська на Хмельниччину. Жінка згадує, доводилося не солодко. Постійні пошуки житла та роботи забирали усі сили. Та нещодавно жінка отримала кімнату у гуртожитку в обласному центрі. Знайшла підробіток, каже, жити можна. От тільки проблеми зі здоров'ям дитини самотужки розв'язати не в змозі. Її треба оздоровити, тому що у неї почалася алергія, з серцем проблеми, щитовидка. Понимаете, глаза, зрение село. Мы уже 3 раза или 4 поднимали зрение, хотя было там 100%. Ще одна проблема, яка дошкуляє багатьом переселенцям – відсутність нормального житла. Люди на нього чекають вже 3 роки. Однак віз і нині там, а порожні балачки вже дістали. Як ви збираєтесь нас, наприклад, обезпечити жилье? Ми так і будемо продовжувати жити на вулиці? Или як? Нічого не розсасується, нічого. Ви сприяєте як-то вирішенню цього питання? Олег Майданюк запевнив, це питання порушував неодноразово, як на місцевому, так і на державному рівні. Та відповідь завжди однакова – немає грошей. Був прямий текст, грошей немає. Влада сказала, що якщо будуть інвестори, які готові… Інвестори. Ви говорите, денег нет. Ми не просимо денег. Ми просимо жилье, ми просимо об'єкти, які готові під реконструкцію. Ви що конкретно для цього зробили для нас? Міністерство соціальної політики. Радник пояснює це тим, що левова частка державної допомоги припадає на області, які найближчі до анексованого Криму та Донбасу. Там кількість вимушених переселенців – 10 разів більше, ніж на Хмельниччині. Тож ресурс, який доходить до нашої області – мізерний. Залишається розраховувати на підтримку міжнародних, благодійних та громадських організацій. Одна з таких – Центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Юристи установи готові взятися за розв'язання проблем переселенців з усієї області. До нас звернулися вже протягом цього часу около 5 внутрішньопереміщених особ. На жаль, вони не окрема категорія, а на загальних умовах. Були особи, які мали просто інвалідність, вони надали довідку про доходи. Ми призначили адвоката. Так що просто, щоб вони боялися звертатися до нас, ми підходимо якомога краще до таких ситуацій і намагаємося вам допомогти. Та разом з тим потрібно продовжувати наводити мости між владою та внутрішньопереміщеними особами, змінюючи законодавство. Ми їм радимо на сьогоднішній день спростити процедуру реєстрації переселенців і автоматизувати цю процедуру, зробити простішу процедуру реєстрації пенсій. Розпочати програму по інтеграції переселенців на місцеві громади. Деякі кроки в цьому напрямку зробити таки вдалося, а саме вирішити питання із видачею довідок. Відтепер переселенцям більше не доведеться щопівроку міняти документ. Він діятиме безстроково. Єдина умова – у графі «місце фактичного проживання» має бути зазначена реальна адреса. Якщо ж у довідці, як місце реєстрації, вказаний орган соцзахисту чи міграційна служба, людям таки доведеться ще раз змінити документ. Зробити це потрібно до 20 липня цього року.